Привет моим лучшим подписчикам. Давно мы с вами уже не выезжали на рыбалку. По личным семейным обстоятельствам. Да и погода барахлила. И до сих пор, кстати, барахлить. Ось я пока ехал, так было холодно. Что-то 12 градусов тепла, блин. А потом резко 16. Капец, я то себе уже и кофту снял. Друзья, обещал там на Ляща выехать. С ночевкой так и не получилось. Все опять же семейные обстоятельства и погода, тем более были заморозки, а с ночевкой в те места мы не ехать. Это, короче, я бы в сосульку там превратился. Во-первых, там проблема с дровами. Ну и на велике я ж багато не возьму одежи теплой. Ну, там куфайки, ватники. Це так ото, сліганця там, кофточку, теплі штанишки, так сказать, мог ще, можу з собою взяти. Ну нічого, я, кстати, думаю, що погода нас ще порадує теплими деньками. Ну і ночь теж, навіть без оцих прогнозістів, йо-моє, а то передають дощ, дивлюсь, дощ цілий день. Утром встав, вікно дивлюся. Нема не дождя. Сів на рибалочку, поїхав. Нема дождя. До самого вечора дождя і не було. І це вже не перший раз, це таке замічаю. Так що оце так. Встав, вікно глянув. Ага, нема дождя. Взяв накидочку на всякий случай. Поїхав. Все. Оце на них надіятися. Ні. В общем, друзі, рибалка у нас буде на плотву сьогодні. Да, взяв от удочку з собою. Вона в рюкзачку, маленький спінінг такий. І поїдемо ми, де ми прошлий раз з вами були на резиночку з ночовкою. На великий водойом. Якраз розвідаю обстановку, що воно до чого. Взяв з собою опариша, взяв з собою мучного черв'яка. Кстати, я він пробував коли-то на мучного черв'яка, доволі непогано бере. І краснопери, і плотва. Карась, що то носом круто, не дуже щось ото мучного черв'я бере. І його і діло в тому, що його тяжело збити в плотві мучного черв'я. Тобто, якщо ви його забросили, мучного черв'я, це 99%, що ви ту плотву витягнете. Вона тягне його як дурна. От ми сьогодні попробуємо на мучний черв'як обов'язково. Ви самі в цьому убедитесь, що мучний черв'як, свої є плюси в ньому. А мінуси в ньому, я не знаю, що чуть довше ждеш, чим на опариша, поки воно хорошо візьме. Та й взагалі, як воно зараз риба, на що воно може брати? Зараз ж погода помінялась, все переколбасилося. Воно може брати і на хліб, може на мучне брати щось. Я з собою хліб взяв, на тормозок. І за рибу я не забувся, і рибки теж хлібця, якщо що. Якщо не буде на опариша і на мучного черв'я брати. Так, нам ще залишилось 4 кілометри проїхати. 26 я вже проїхав. Трошки піднадавити і будемо на місці. Thank you.
Так, друзья, вот мы и приехали. Ось заливчик такий красивенький. О, будем ловить плотву в залив. Моє мнение, друзья, чи зараз хорошо в залівах ловить плотву, тому що з трави оці зернишки, комарики, воно вітром заносить все в заливи, і оце плотва оце кормиться оцим все, що поверху плаває. О, так що будемо в заливі її ловити. О, ось наше місто, може хто помнить. Тут ми на резиночку ловили літом. О, да, вода упала. Упала десь на 300 сантиметрів. Да, десь так. Так, спускатися. Велик тут оставлю, не буду його вниз опускати. Рибаків аж один. Це я. Більше ніде нікого. Ну, а сюди обично машинами приїжджають. Ну, люди зараз бояться машинами сюди, тому що дощ, не дай Бог, тим більше ж прогноз постійно каже, що дощ цілий день. Ну, вже три дні, він ото може під вечір трохи опускається і все. І то там чуть-чуть малость. О, хотя на велику тоже, если дождь пиде, то мне на велику, наверное, 4 километра по полю, блин, на горбу я буду тянуть. Там, хоть бы по бокам трава якась была, а то местами там просто чисто земля. Так что я тоже могу влипнуть. Так, все, друзья, меньше разговоров. Давайте прикормим, приманим всю нашу плотву. О, а может, что кроме плотвы попадется. Не будем загадывать. Так, що у нас тут? Так. Ага, тут мощний черв, тут опариш. От. Наша прикормочка. Ну, друзі, на ютубі я фотографію заливав, як я кашу ділаю. Можна так сказати. Там не доїв щось, там не доїв, нічого не викидаю, відходів нема. Потім все варю. Добавляю макухи, чесничку. От. І от тобі і каша. Тут і борщ, і супчик десь остався, і кашка десь щось осталось. Все воно переварилося. І запах нормальний. Я вже ловив на кашу цю. Так що своїми секретами, друзі, ділюся. Так, давайте невеликі шарики поробимо. О, ця каша хорошо йде даже в кормушки. Тому що тут же ж і хлібушок є. О, і довго держиться в кормушках теж. Я ж її не просто так варю, потім я її варю, а потім ще на сковородці її обжарюю, підсушую. А потім в морозилку, і вона, кстати, коли витягуєш з морозилки її, то і кислим не віддає, і не липне, то не прокисає. І вона суха, така слегка чуть-чуть влажновата і суха. О. Так що. Так. Нам подальше бросати, що то я так розмахнувся. Кинув 7 метрів від берега. Треба хоча б 10. О! Сразу бросать все не будем. Будем постепенно її подкармлювати. Придержувати сюди. При шарика кинемо вот пока. Все, хорош. Если вона тут є, то вона є. Сейчас вона сюди і збіжиться. Ну, через 15-20. Так, ось наша удочка. Крючок у мене троєчка. От, поплавочок. Я вже показував його вам. О, тут все обозначення на ньому. 5 плюс 3. 5 це вес поплавка, а 3 це скільки нам треба грама сюди додати. 3 грама, то есть.
Ось я 3-граммовий грузик сюди додав. Ну і чим ще хорош цей поплавок? Тим, що тут втулочка латунна. Чи латунь, чи броза. Ну, похоже на латунь. І коли ми кидаємо такий поплавок, воно як ракета летить. Тобто далі летить, о, і не стопориться проти вітру. Оце плюс цього поплавка. Да, і, кстати, це вийшло так, можна сказати, спонтанно. О, я оце де грузик делаю на леске основной. Ма тут поводков нема. Узілки. Узілок ось перед крючком. Ну, це щоб порог не пролазив через узілок і грузик не падав до крючка. Ну, плюс цього узілка в тому, що коли цепляєшся крючком в воді за щось, обривається на цьому узілку. Тобто обриваю я крючок і грузик. Ну, поплавок остається на місці, тому що тут у мене теж стопорочок вверху. О. І все, поплавок я витягую. А саме дороге це поплавок, ви самі знаєте. Саме цінне. Так що цей узілок, кстати, на основній леске. Так, ну якщо ми будемо кидати метрів 10 від берега, то я глибину одразу зроблю метра до 2. О, а там глибина 10 метрів від берега десь, ну, 2,5. Десь так. Та будемо на різному рівні пробувати ловити. Вона ж може і понизу, і поверху, і з пів води. Це ж плотва. На місці не стоїть. Так, ось наш стопорочок. Леска у мене тут 0,18. Стопорочки у мене самі-самі маленькі. Самі-маленькі. Самі-самі, які тільки є. Так, все, 2 метри є. Зробив. Так, ну що, давайте одразу спробуємо половити на мучного черв'я. Блін, комари кусяються, йо-моє, потепліло і появились. А. Ось мучний черв'ячок. Він такий жорсткий. Ну, білка в ньому, йо-моє. Так, наживлять будемо його від голови. Ну, крючок не в саму голову йому, а з боку голови продівати. О. І отут трошки на виході пробиваємо крючок. О. І обратно возвращаємо. Ну, щоб виділилась оця жидкість з нього, щоб запашок пішов. Щоб рибка швидше хапанула. Так, ну що, пробуємо на мучного черв'я. Да, метрів 10 киданув. Якщо в мене, допустим, 5 секунд не клює, я сюди чуть-чуть підтягую. Якраз виходить наживочка, вона підгулює там в воді. І плотва швидше це замічає. И, кстати, сейчас осенью плотва хорошо реагирует на звук. Когда мы кидаем поплавочек, она думает, что в воду падает какая-то жратва. И она на это бежит. Ну, это надо ловить поверху ее так. Бо она сразу наверх поднимается. Но это попозже мы попробуем. Сначала пока будем с дна ловить, пробовать ее.
Намучного червя брать не хочет. Давайте тогда попробуем на опарыша. В общем, и на опарыша что-то брать не хочет. Уже 15 минут кидал на мучного, на опарыша. Тогда переходим на хлеб, на мучный. Берем мякушечку. Серенький хлеб. Специально брал серенький, потому что серый. Он более хорошо держится на крючку. Более такой вязкий. Ну, что черный, что серый. Потому что белый он раскисает. А серенький, черненький хорошенько держится. Я даже серый хлеб цеплял на резинку. Да, и на резинку ловил на серый хлеб. И опускал, летела резинка. И даже когда вытягивал карасика, даже на трех крючках всегда оставался хлеб. Так, и трошечки макухи. Нашей каши, что мы подкармливали. А тут уже вичечничок и макуха. Так что... Помельче, помельче тут, чтобы крупные куски не попадались. Пахнет. Ну, сейчас будем пробовать на хлеб. Потому что 15 минут ждать, это уже что-то не то. Ну, она гуляет, я бачу, она тут есть. Надо пробовать. Еще чуть-чуть водички. Ось такий у нас хліб получився. Все, ну що, пробуємо на хліб. Шмотрим, як воно отреагирує. Ой, комарей капець. О, думаю, нездорову пощепив барабульку.
Да, она хлеб взяла сразу. Значит, ты мучного захотела? Значит, домой ей мучного. Хорошая, хорошая плотвичка. О, сразу, сразу. Давай, давай, давай. Притаплю я по чуть-чуть. А ну я тебе чуть-чуть подыграю. Вот так. А ну, есть. Подловил. Ты дивись, як сопротивляється, да? О, оце вже покрупніє. О, крупненько підходить. Ну, нічого, нічого, там ще крупніє є. Ой, что-то не так полетели. Ну ладно. Хай будет чуть ближе до берега. Так, я взял чуть-чуть грузика, откусил по бокам. Ну, чтобы поплавочек чуть-чуть стоял выше с воды. Есть, конечно, один минус, когда ветер дует, он чуть-чуть нагибает его. Ну ничего, зато видніше, як бере, приятней даже дивиться. Будьте хорошие. Все. Что-то батарея начала седать быстро в камере. Это плохо. Должно быть час непрерывной съемки, а выходит уже 20 минут. Ё-моё. Да, теперь дуже плохо. А батарея не дешёва. И сейчас я себе позволить. Нову батарею не можу. Ну що, будемо викручуватися всі 20 минут. Да, дуже неудобно, звісно, тепер все зажато. Плохо. Тепер покльовочок не будемо бачити. Продовження цих покльовочок приємних. Ну нічого.
Опля. Опачки. На катушки накинулась леска. Ага, все за то, что катушку надо почистить от сухого хлеба. Все грязное. Ну, тягаешь, как с пулемета, ё-моё. И времени нема, как и почистить. Так, хлеба уже немає. Возле барана. За траву зацепився. Сонечко вышло. Да, погода сегодня 10 раз менялась. И ветер уже мне в спину дует. То справа, то в лицо что-то пытался дуть. Кстати, на клёве это тоже заметно, когда погода меняется или ветер, то начинает часто клювать, чтобы быстро, только кидай сразу, то, блин, ждешь минуту. Заметно. Ну, все вроде солнышко вышло. Ну, по идее, должна брать сразу. А приходится подтягивать. Шукать ее. Хотя ж уже и подкармливал. Раза два. Ух ты, бляха-муха. Вот это... Хапанула, блин, поверху, даже не цяцкалась. А ну, о, иди сюда, дергайся. Ну и непогано такая, поверху, она уже кому-то попадалась, это не мой крючок. Бляха-муха, а? Ё-моё. И хорошо спотопило. Сразу. Ну, наверное, мимо губы. Ну, сразу. Хлебушек пробує. Давай, притапливай. Иди сюда. Нездорово вроде. А не. Сопротивляется. Сейчас посмотрим. Она нездорова. Хочется тут еще на резиночку с ночевкой или на день.
приехать. Может, все-таки сюда ляжь зашел. Вот этот залив. Тут и глина, в принципе, есть. Он ее любит. Надо пробовать. Что-то берет там, но тоже слабенько. Иди сюда. О, ню-ню. Что, сошла чешу? Ё, че не? Че в барихане не сидеть? Уже лучше. Блин, и резко похолодало так. Солнце вышло и резко похолодало. Обалдеть. Ветер поднялся еще больше. О, сразу берете. На глубине 2,5 метра. Блин, опять дугой леска, не подтянул и в холосту. Подсечка была. Ё-моё. Иди сюда. Ого, ого, как сопротивляется, а? О, это хорошенько, хорошенько, плотвичка. А? Потупила полностью поплавок. Даже не гралась с ним. Прохладный ветер, ё-моё. И рыба клюет. Даже при волнах еще и лучше. Ну, скорее всего, что волна бьет поплавок. Поплавочек потихоньку несе. О. И она на движущую насадочку быстрее хватает. Я ж тоже не просто так было подтягивал поплавочек. Не, что-то. О, ну, иди сюда. Я уже хотел вытягивать. Ветерок направил на хорошую плотвичку.
Экс. Ух ты, вот так. Поигралися. Потихонечку подтягивал, подтягивал. И попалася. Иди сюда. Да не сюда, а сюда. Да, на хлеб приятно ловить. А що, скрутив шарик, поцепив, закинув. І плотва на хліб, по суті, ніколи носом не крути. Ну, тільки що, да, часто треба надівати на крючок, часто витягувати, вовремя підсічку зробити. Опа, зразу. Даже не дошло до стопорка, сразу дергануло. Ну-ну. И что, все? На этом все закончилось. Я мой еще приподнимаю. Иди сюда. Приподнималка. Вот она вот она приподнимала на крючок. Что-то нездоровое. Нездорове. Ой, ні. Нездорове. Ну, таку платочку, друзі, ми відпустимо. Хай росте. Красиво клювала, звісно. Приподнімала поплавочок. Як карась. Опа, ага, вот, вот и она. Иди сюда. 1,5 метра глубина. Вот так. Значит, пошла на гору, на поверхность. Что ж так там выджигирует, а? О, хорошая, хорошая платвичка. Хорошая. Ух. Блин, надо уже собираться, ё-моё. А воно ж хочется и хочется. Блин, сейчас может еще и камера ця сісти. Тоже батарею уже не ахти, так сказать. Ну, более-менее хоть. Здесь поплавочек перекрутився. Ага, да. Спал хлеб. Так, давайте еще разочек и хватит. Мы приехали в разведку. Як воно, шо воно? На будущее знать. Опа, сразу, сразу. Вот так. 1,5 метра. Ну, блин. Ё-моё, сошло сразу. Так, да, пока не впіймаєм, не поїдем. Ё-моё, давай, давай. Блин, а холодає, капец, у мене вже макушки, мочки на пальцах.
позамерзали. Я тут кофту брав з собою. Так що на велосипеді буде теплей, тим більше педалі крутить, не стоять же на місці. Іди, іди сюди. Блін, під вечір так, а? Поперло. Тут уже домой надо їхати. Капець. Блін, і така вроді би ще й непогана. Хороша пішла. Не, все, хвата, друзі, зав'язуємо. Тим більше вже воно камера сідає. Я що-то вже примерзаю. Так, давайте глянемо, що ми сьогодні впіймали. О, ну чого? Кілограмчика до двох. Де то є. Такі попадались непогані плотвички хороші. Все, друзі, на хліб. Сірий хліб. Так, все, друзі, буду сматуватися. Хорош, хватить. Все, кому, значит так, друзья, кому понравилось видео, ставьте лайк. Ну что, друзья, ждем следующее видео. Все-таки не буду загадывать, ну, есть в планах, все в планах, не хочу сейчас ее просто разглашать. О, как раз погода стабилизируется. Все, друзья, спасибо за просмотр. В рыбалке вам не хвостаны чешуи. В личной жизни вам удачи. О, все, всем пока.